Любі мої друзі, підписники, я дуже приємно вражена тою неймовірною кількістю привітань, які я учора отримала з моїм днем народження. Я просто не в змозі фізично всім індивідуально відповісти, тому я вирішила ось так от музично вам подякувати. Зелене листя, білі каштани. Ой, як то сумно, як вечір стане. Хочу продовжити тему модальних дієслів, тих, що ми з вами брали, з цих волян, золян, так? І ось сьогодні звернути увагу на одне з модальних дієслів золян, яке ми з вами перекладали як треба, бо треба солі було сипати, так? І на дієслово браухен, ми його вже брали, браухен, так? Це браухен ми асоціювали, що бра треба, потребуємо ми щось когось. Тобто, виходить, що в нас є два дієслова. Золен, як треба, і браухен, як треба. І зараз наша задача з'ясувати різницю у вживанні між цими дієсловами. Головне, коли ми будемо вибирати із цих двох слів браухен і золен, треба і потрібно, для себе потрібне дієслово, згадайте і уявіть собі ось ці картинки. Там, де ви бачите бра, намальоване ось таке бра, це в нас є певний предмет. Тому після бра ми будемо брати з вами саме іменник, якийсь предмет. Мені треба щось. Або мені треба хтось. Так? І коли ми будемо брати золен дієслово, то соллю обов'язково треба щось зробити. Треба соль зробити, купити, їхати, чесати і так далі. Тобто, ich brauche тільки щось або когось, а ich soll тільки щось робити. Ну, ось у прикладах побачимо. Ich brauche Auto. Мені треба машина. Типу, я потребую машину. Ну, це дослівний переклад, ми для себе так ніколи не говоримо. Мені треба машина. Друге. Ich soll Auto waschen. Мені треба машину мити. І ich brauche мені треба, і ich soll мені треба. Тільки там, де нам треба щось, Auto, це що? Тоді буде браухе. А там, де мені треба, і в кінці стоїть мити дієслово, тоді золь. Ось це головний закон використання цих двох дієслів. Wir brauchen Geld. Нам треба гроші. Wir sollen Geld verdienen. Нам треба гроші заробляти. До речі, слово verdienen давайте запам'ятаємо. Розділимо його на фермер і дині. Фермер на динях заробляв мільйони, бо verdienen – це заробляти гроші. Суто таке дієслово для заробляти гроші.
Ви чули ще, що тут написано «Ich brauche, ich soll», перекладаємо ми «мені треба». Давайте звернемо на це увагу, бо комусь треба, наприклад, «мені треба», «нам треба», «вам треба», «їй треба» і так далі. Ми будемо його собі, можливо, неправильно сприймати, але треба розуміти його ще ось так, що це не комусь треба, а хтось потребує. Типу, я потребую. Ну, от подивіться більше його. Мені треба. Це буде або ich brauche щось там, або ich soll щось там machen. Розумієте? Не будете писати mir brauche, а ich brauche, ich soll. Оце є головним тут. Або тобі треба. Du brauchst, du sollst machen. Не dir brauchst, а ти потребуєш. Ти потребуєш щось робити. Ще. Вам треба. Це буде тоді sie brauchen etwas. Чи sie sollen щось там kaufen. Або нам треба. Wir brauchen щось там. Або wir sollen щось там lernen. Розумієте? Тому ось це от комусь треба, нам треба починати, що хтось потребує ось таким чином. Ну, відповідно, ще переклад. Переклад таких слів, речень. Brauchst du Internet? Треба тобі інтернет? Du sollst hier alles aufräumen. Тобі треба тут все прибрати. Ich brauche ein Wörterbuch. Мені треба словник. Wir sollen noch Tomaten kaufen. Нам треба ще помідори купити. Brauchen die Kinder das? Треба дітям це? Sollen die Kinder das lernen? Треба дітям це вчити? Ви собі повинні ось це звикнути до цього. Ну, я, звичайно, зараз дам домашнє завдання. І в домашньому завданні в нас кругом буде плутатися. Ваша задача зрозуміти, чи вам треба щось, чи вам треба щось робити, щоб вибрати чи брауха, чи золь. Отже, мені треба допомога, мені треба це зробити. Їй треба спокій, їй треба прийняти ліки. Що тобі треба? Що ти повинен зараз робити? Тобі треба нове взуття. Тобі треба взуття почистити. Зупиняйте, переписуйте, не лінуйтесь, не ігноруйте, тому що тільки через працю ви оволодієте певними навичками. І перевірка, самоперевірка, відповідно. Ich brauche Hilfe. Ich soll das machen. Sie braucht Ruhe. Sie soll Medizin nehmen. Ну, якщо ви замість медицин скажете таблетен, нічого страшного. Was brauchst du? Was sollst du jetzt machen? Du brauchst neue Schuhe. Du sollst Schuhe putzen. Хто написав «die Schuhe» чи ще щось, це не помилка. Просто із контексту буде зрозуміло, що саме. Бо використання артикля потребує обов'язково якусь ситуацію. Ну, ось таке ми сьогодні маємо з вами відео про різницю між «sollen» і «brauchen». Сподобалось, ставимо лайк, пишемо коментар, побажання і свої якісь запитання у коментарях. Дякую вам. Німецька легко з легкою.